Вітаю, шанувальники відкритості та інновацій в освіті. Це п'ята відеолекція із циклу «Відкрита освіта і відкриті освітні ресурси. Важливість для української вищої освіти». Сьогодні ми продовжуємо тему відкритих підручників і, до речі, ця тема розглядалася нами вже в третьому та четвертому відеолекціях. Ми розібрали, якими бувають відкриті підручники, які шляхи їх створення, як оформлюється їх цитування в references і які елементи вихідної інформації повинні наводитися у відкритому підручнику як першоджерелі. І сьогодні ми продовжимо цю тему, як виглядатиме оформлення цитувань в references та елементів вихідної інформації в адаптованому чи реміксованому відкритому підручнику. І я хочу попередити, що минула лекція і ця лекція, вона більше стосується теми вже виробництва підручників, тобто коли вже створений відкритий підручник, передається авторам для опублікування. Чому до цього процесу залучаються бібліотекарі? Я поясню таким фактом. З 2002 року вже з'явились нові гравці на ринку видавництв. І сьогодні сформувались вже звичні форми видавців, їх можна перелічити. Це комерційні видавці, це видавці академічні, це нові університетські видавництва, які спеціалізуються на цифровому контенті. Їх особливість в тому, що, як правило, структурно вони належать до університетських бібліотек, хоча очолюються це як видавничий відділ обов'язково науковцем або фахівцем з видавничої діяльності. І, безумовно, це видавці наукових спільнот, тобто наукові спільноти як видавці, і бібліотеки як видавці. Тобто аспект залучення бібліотек у видавничу діяльність наблюдається у видавництвах двох типів. На початку я хочу відмітити, що не знайшла в Україні прикладів створення адаптованих чи реміксованих відкритих підручників в нашому університеті, Українському державному університеті науки і технологій. Ми також не маємо пілотного проєкту з розробки такого адаптованого чи реміксованого відкритого підручника, незважаючи на те, що ми вже створили поки що невеликий пул відкритих підручників, їх 12, але всі вони як підручник оригінальний в PDF-форматі. Тому я буду керуватися практиками зарубіжних університетів і їх бібліотек, а також порадами і роз'ясненнями, отриманими безпосередньо від членів Європейської мережі бібліотекарів відкритої освіти, в тому числі від Паули Корті з Міланської політехніки, яка є менеджером Spark Europe, а також від Міри Бауст-Зук, це бібліотека університету Гронінгема, Нідерланди, і Міра є керівником напрямку «Відкрита освіта», програма «Відкрита наука». І дуже значимими для мене були консультації і поради, які я отримала особисто від всесвітньо відомої Ебі Елдер, керівницю напрямку Open Access and Scholarly Communication бібліотеки Iowa State University, Сполучені Штати Америки, яка курує відділ відкритих підручників в Iowa університеті. Iowa University Digital Press і координує діяльність відкритих освітніх ресурсів всіх університетів штату Айова. На її численних підручниках навчаються в різних країнах світу всі, хто починає
або займатися відкритими освітніми ресурсами, або хто вже має достатню сталість, але продовжує розвиватися і вдосконалюватись в цьому напрямку. До речі, Ебі Елдер буде одним з ключових спікерів на 8-й міжнародній конференції «Університетська бібліотека на новому етапі розвитку соціальних комунікацій». Ця конференція відбудеться 5-6 жовтня в Zoom-форматі в Дніпрі, тому реєструйтесь, готуйте питання. Ебі Елдер, вона повідомила, що з радістю відповість на всі без виключення питання, які будуть стосуватися відкритих підручників. І так. Що таке адаптований підручник? Адаптований відкритий підручник – це перероблений підручник шляхом додавання, вилучення або перекладу контенту з одного вже існуючого джерела. І, звісно, це джерело повинно бути під відкритою або публічною ліцензією. І зараз ми можемо це подивитися, наприклад, на отакій формулі, що таке літера A – це книга, яку ви готуєте як відкритий підручник до опублікування. B – це книга, частину з якої ви збираєтесь використати в книзі А. І коли ви додаєте власний контент, то у вас буде формула – A рівняється B плюс власний текст. Реміксований відкритий підручник – це підручник, в якому поєднані, крім авторського контенту, два або більше вже існуючих джерел за відкритою або публічною ліцензіями. І тому формула, яку ми можемо зараз розібрати, вона буде мати вигляд A – це книга, яку ви готуєте до видання, B – це книга, частину з якої ви збираєтесь використати в книзі A, C – це книга, частину з якої ви збираєтесь використати в частині A, і D – теж та книга, частину з якої ви можете використати в частині A. І плюс ви можете додати власний контент. То тоді формула буде A рівняється B плюс C плюс D плюс власний текст. Існують загальні кроки для полегшення ідентифікації адаптованого чи реміксованого підручника. Адаптований підручник чи реміксований підручник повинен мати назву, відмінну від першоджерела, для того, щоб відрізнити від оригінального відкритого підручника. Бо ці деталі не тільки зрозуміліше ідентифікують адаптовану чи реміксовану версію, але й полегшують цитування чи посилання на неї. Ще один аспект. В адаптованому чи реміксованому відкритому підручнику, як книзі, вже ми говоримо про книгу, повинні бути вказані всі автори, які брали участь в адаптації або реміксу. Повинна бути заява про авторські права, яка чітко вказує, що ця версія відкритого підручника є адаптацією або реміксом таких-то джерел. Ще одна деталь. В адаптованому або реміксованому відкритому підручнику, як книзі, вказуються автори оригінального підручника та для порівняння з його адаптованою чи реміксованою версією вказуються внесені зміни та доповнення. Тобто у структурі видання майбутнього українського відкритого підручника, і це дуже важливо, бо аналогів в українському видавництві ми ще не маємо,
І от в структурі видання повинна з'явитися додатково ще одна сторінка, де би була вказана історія книги, інформація про неї, метадані, атрибуція щодо автентичності твору, його авторів, особливостей, місця і часу створення. Нагадаю, що атрибуція – це позначення авторства, і вона є наріжною умовою під час використання ресурсу чи тексту, опублікованого під відкритою ліцензією. Ця юридична вимога стверджує, що користувач в обов'язковому порядку повинен вказувати авторство. І для прикладу цього ми можемо подивитися, що в ліцензії Creative Commons на сайті Creative Commons CC означає Creative Commons і BY означає атрибуція, кому належить робота, тобто авторство. Світова практика використання відкритих освітніх ресурсів, в тому числі відкритих підручників, стверджує, що найкращий спосіб атрибутувати вихідні ресурси, які ви повторно використовуєте, це застосування підходу TASL. Подивіться, будь ласка, TASL – це абревіатура. Перші літери – title, тобто це назва твору, автор – A, хто дозволяє використовувати цей твір. Далі – джерело з посиланням на оригінальний файл, тобто де люди можуть знайти цю роботу. І license, ліцензія Creative Commons чи інша ліцензія, яка належить оригінальному твору і також супроводжується посиланням на цю ліцензію. Тобто пояснення, як можна використовувати даний твір. Розглянемо декілька прикладів. Приклад перший. Підручник, який в перекладі з англійської називається «Принципи соціальної психології», перше міжнародне видання H5P 22-го року. В цього адаптованого підручника є два автори, доктори Раджив Джангіані і Хаман Тері. Це інформація більш детальна, може бути розглянута нами на сайті даного видання, і ми бачимо, що цей підручник присутній в двох варіантах. Перший – в форматі PDF, який може бути роздрукованим, і сторінка його виглядає наступним чином. Ми бачимо, що тут розгорнута інформація щодо авторства, щодо копірайту, який належить в 22-му році теж двом авторам. Ми можемо побачити, яку конкретно додаткові вкладення зробили ці автори. Ми можемо побачити також, що де місце зберігання в колекціях BC Open Collection з активним посиланням. Далі в нас є можливість подивитися, а як же ж в APA-стайлі буде цитований цей відкритий підручник. І бачимо, що ті малюнки і фотографії, які додатково використали в підручнику ці автори, вони теж мають відповідну історію, яка є необхідним елементом для того, щоб бути відображеною в відкритому підручнику. І також ми бачимо, що як електронна книжка даний підручник є, має ISBN на електронний варіант книги і на друкований варіант книги.
ми можемо навести HTML-формат цього ж підручника. От ми переходимо і на сайті бачимо, що коли ми, використовуючи функції браузера, перекладаємо, це те, що дозволяє нам говорити про, ну, відносно, звісно, про те, що ми подолали мовні бар'єри, бо це нам забезпечує переклад з англійської мови на українську мову. І це дійсно зручно дуже. Наведемо приклад ще одного відкритого підручника з дуже промовистою і актуальною для України назвою, яка в перекладі з англійської звучить як «Глобальна корупція». Її регулювання згідно з міжнародними конвенціями, законодавства і практикою Сполучених Штатів Америки, Великобританії і Канади. Цей підручник йде за галузю знань міжнародне право. Ви можете зараз бачити на сайті сторінку даного видання. І в даному випадку доступними є тверда копія даного підручника і PDF-версію. На сторінці ми бачимо інформацію стосовно цього підручника, а також дуже коротко – автор, видавництво, ліцензії. PDF-версія цього ж підручника, якщо ми перейдемо на неї, дає нам більш детальну інформацію щодо історії створення підручника. І вже тут ми бачимо, що Джері Фергюсон, він є, про це нам повідомляє значок копірайту, він є і редактором, і він є автором видання, яке було розміщено в 22-му році. Далі нам повідомляється, що видавцями цього видання є бібліотеки університету Вікторії, Бритиш Коламбія. Ми бачимо також інформацію стосовно того, як цитувати даний підручник. І важливим для нас є інформація щодо місця його розміщення – це в репозитарії бібліотеки. Репозитарій працює на Діспейсі і посилання є активним. І от далі ми бачимо ще такий аспект, як те, що в 2015 році був створений оригінальний підручник, і зараз виходить його адаптація. Про це ми в тому числі можемо подивитися в інформації для бібліотекарів і архівістів, інформація щодо каталогізації, де саме цей аспект представлений. Якщо, нагадую, якщо в APA-стилі ми пропонуємо нашим користувачам references, то це буде виглядати наступним чином. І тут Фергюсон, Джері Фергюсон, вказан саме як редактор. Тепер щодо хрестоматії як текстової частини відкритих освітніх ресурсів. Хрестоматія може бути адаптована, і вона може бути похідною, тобто деріватив не від одного, а декількох творів під відкритою ліцензією. Наприклад, хрестоматія «Introduction to Academic Research» – «Вступ до академічних досліджень» є добіркою із чотирьох розділів трьох різних підручників. Цей підручник виданий в університеті Гронінгена, Нідерланди. Ці тексти майже дослівно взяті із згаданих підручників. Були автором зроблені лише невеликі коригування для узгодженості посилань, надання невеликого власного контексту або вирівнювання нумерації розділів.
І про це автор Сандер ван Лейнен зазначає в описі, вступі та в кожному із розділів. Це можна подивитися на сайті. Але в цьому випадку хрестоматії як навчального видання ми маємо не авторства Сандера ван Лейнена, а вказання на те, що він є редактором. Зрештою, компіляція, редагування матеріалів – це теж важлива частина роботи, і це менш працезатратний досвід починати працювати з відкритими освітніми ресурсами. Тепер давайте поговоримо про використання фото. Дуже часто, взагалі в підручниках, і в тому числі у відкритих підручниках, використовуються якісь картинки або фотографії. І автори, знаходячи ці фотографії в інтернеті, нерідко не вважають за потрібним вказати автора цієї фотографії або картинки, але у випадку відкритого підручника це обов'язковий елемент його створення. Ми можемо це розглянути на прикладі фотографії, яка у відкритому доступі розміщена у Вікімедії. Ця фотографія, вона належить автору Вернону, і рік її розміщення 2007. Це дитинча жовтобрюхого бабака в перекладі українською. Відповідно, на місце розміщення фотографій і на ліцензію є відповідні посилання. Якщо ми в українському варіанті адаптуємо це фото і розмістимо її в своєму підручнику, який плануємо видати, то для українських читачів цей підручник повинен вийти в тому числі із зображенням, яке є з новою назвою, і, наприклад, він може доповнюватися якоюсь вашою відміточкою, чи то кольором, чи то емодзі, як я розмістила це на фотографії. І в даному випадку в книзі, в самій книзі, це може виглядати українською, як симпатичні гризуни, дитинча жовтобрюхого бабака. Ця робота адаптована з Yellow, назва Camp Loops, by Vernon, що використовує таку-то ліцензію, і далі прописана: симпатичні гризуни дитинчата жовтобрюхого бабака ліцензована згідно з ліцензією CC BY 4.0. Автором є і вказується, наприклад, моє прізвище, якщо я створюю адаптацію цього підручника і цього малюнку, або інший автор. Далі, на які ще аспекти атрибуції нам потрібно звернути увагу? Всі ліцензії Creative Commons містять пункт або заяву, ще можна так сказати, про атрибуцію BY, як ми вже говорили про це раніше. Це означає, що ви повинні включити інформацію, яка вказує на автора твору, з якого ви запозичили текст, тобто його батьків, зображення, відео чи інший об'єкт, або атрибутувати його. Якщо ви вносили зміни, то вам обов'язково сказати про це в своїй заяві про авторство. А от що стосується того, як і де розміщувати ці заяви про атрибуцію для тексту або для медіо, взятого з іншого джерела, то найкращі практики рекомендують, по-перше, робити це в описі та вступі, а по-друге, якщо в підручнику декілька розділів, і кожен розділ
заснований на запозиченому контенті з різних книг, то розміщувати заяви потрібно також, заяви про авторство, потрібно також в кінці кожного розділу, для якого було використано запозичений текст або медіа. І цей розділ чітко позначити заголовком під назвою «Атрибуція», і під цим заголовком можна перерахувати декілька заяв про авторство. Наприклад, будь ласка, подивіться за даним лінком, як це може виглядати. Автор, умовно назвемо його Олександр Петренко, має намір створити ремікс відкритого підручника щодо ліквідації наслідків стихійного лиха. В цьому підручнику, зрозуміло, буде декілька розділів. Один із розділів ви запозичили з іншого відкритого підручника, але не вносили в нього взагалі ніяких змін. От взяли і перенесли. Тоді, наприкінці цього розділу, ваша заява про атрибуцію, тобто про авторство, на запозичений текст без змін буде наступною. Подивіться, будь ласка, цей розділ складається з тексту, взятого з розділу 2.2, вказується назва цього підручнику, кому він належить, цей підручник, і використовується за ліцензією Creative Commons, і далі прописано: жодних змін і оригінальних матеріалів автором не було внесено. Інший розділ в цьому ж реміксованому підручнику викладач Петренка створює наступним чином. Він використовує вже існуючий відкритий підручник, адаптує його шляхом перекладу, наприклад, і додаванням власного тексту. Тоді заява про атрибуцію, тобто авторство, для адаптованого тексту, де авторські права на перше джерело не належать автору, буде виглядати наступним чином. Даний розділ або цей розділ є адаптацією, вказується конкретно, ну, в перекладі українською, клінічні процедури для безпечнішого догляду за пацієнтами Глінди Дойл і Джаді Аніти Маккатчен. Рік видання того підручника, з якого брали, материнського, першоджерела, і авторські права, 2015 рік, Британський Колумбійський технологічний інститут є видавцем, і наприкінці написати, що яка ліцензія використовується. Ліцензія Creative Commons by 4.0. До речі, оці приклади наводить в своїх рекомендаціях видавнича платформа Pressbooks, одна з найбільших систем для опублікування книг, в тому числі відкритих підручників, і вона містить майже 5,5 тисяч книг, які опубліковані різними організаціями, в основному це університети. Тому, якщо ми говоримо про те, що от тільки платформа Pressbook видавнича має 5,5 тисяч відкритих ресурсів, а цих платформ дуже-дуже багато, ви можете собі лише уявити, скільки Україна втратила часу і можливостей долучитися до користування і до руху відкритих освітніх ресурсів. І на сам кінець поради від Ебі Елдер. Автори нового, адаптованого чи реміксованого відкритого підручника можуть своє авторство зазначити декількома шляхами. Як додаткового автора, це перший шлях, тобто співавтора. Другий шлях – як єдиного автора, тобто як адаптера, адаптер як автор. І третій шлях – як редактора. Перший шлях – якщо текст
адаптована з оригінального джерела, а адаптер вказує себе як додаткового автора, в тому числі на домашній сторінці. Наприклад, мотивуючи це для себе тим, що оригінальний автор дуже відомий науковець, а адаптер він початківець. І цей початківець розуміє, що інші викладачі інших університетів, використовуючи в своїх лекціях навчальні матеріали, в першу чергу будуть рекомендувати своїм студентам підручники вже знаних авторів. Тому адаптер може вказати себе як другого автора, співавтора. Це можна побачити на прикладі того, як цитується в references книга з двома авторами – Девід Белл і Дженніфер Кей, книжка 2014 року. Вона називається «Вступ до хімії. Перше канадійське видання». Штат Вікторія і видавець BC Campus і пояснення, де конкретно можливо отримати доступ до цієї книги. В метаданих цієї книги зазначено, що першоджерелом даного підручника є введення в хімію. І Девід Бал цю книгу створив у 2011 році, про що свідчить значок копірайту. Вміст підручника, так буде написано в книзі, створена Девідом Болом, надається ліцензія Creative Commons на дану версію, вона повинна бути активна, за винятком наступних змін і доповнень, які внесла Джесі Кей в 2014 році. І вона має авторські права саме на версію як співвидавець 2014 року. І цей твір ліцензується за ліцензію Creative Commons Attribution 4.0. Другий шлях, якщо текст адаптованого, оригінального джерела, в якому адаптер вказує себе єдиним автором, так, він має на це право, то він зазначає це безумовно на домашній сторінці. Тоді в даному випадку ви в будь-якій інформації, в тому числі в references, зазначаєте себе як єдиним автором, автор-адаптер. Але все одно в інформації в книзі ви вказуєте, з якої книги і якого автора ви зробили адаптацію. І також в книзі є окремі розділи, то в кінці кожного розділу ви теж повинні цитувати і вказувати вашого автора, який є оригінальним автором першого джерела, і вказувати себе як співавтора. Третій шлях. Якщо текст є реміксом різних підручників з додатковими главами від нового автора, то новий автор може зараховувати себе до багатьох авторів і бути в них співавтором. Тобто це аналогічно тому шляху, який є першим, і ми з вами його вже розглянули. В references, безумовно, ви тоді цитуєте дану книгу як книгу з кількома авторами. І останнє, якщо текст є реміксом різних відкритих підручників з главами від нового автора, то новий автор може вказати себе або як автора одинака, або як редактора. Ну, наприклад, у випадку, коли ми з вами дивилися на хрестоматію. Обов'язково на домашній сторінці про це буде відмічено.
і посилання і на перше джерело, і на зміст книги, і на авторів окремих розділів. Тобто окремі розділи обов'язково повинні нас інформувати про оригінальних авторів. А цитувати в референсес автора або авторів реміксу можна і як редактора редакторів, або як автора чи авторів. В даному випадку ми, для прикладу, наведемо відкритий підручник, який був в 22-му році створений групою авторів. Першим автором виступає Ебі Елдер. Бо саме її підручник 2019 року, який називався «Стартовий комплект для OER, для відкритих освітніх ресурсів», був закладений в основу нового видання. Крім Ебі Елдер, є ще декілька авторів, які теж мають свої відкриті підручники. І в даному випадку назва була змінена, про це ми вже говорили з вами, що адаптований чи реміксований підручник обов'язково повинен мати назву відмінну від першоджерела. І в даному випадку, якщо у Ебі Елдер в 2019 році було просто кратко «Стартовий комплект для OER», то група співавторів створила новий підручник, який називається «Стартовий комплект OER для керівників програм». Ну і відповідно ми будемо мати в кожному розділі даного підручника інформацію про те, хто є батьком контенту, який є в даному розділі, і коли ми маємо цитування в references, то ми вже маємо цитування в API-стилі, наприклад, як воно виглядає, ну, згідно зі всіма стандартами, які є для опису декількох авторів. Шановні колеги, ми розглянули з вами багато теоретичних питань та прикладів оригінальних як першоджерело відкритих підручників, а також адаптованих і реміксованих відкритих підручників, які є вживаними за кордоном. Українські освітяни за часи пандемії COVID-19 і повномасштабної російсько-української війни як кризи найвищого рівня добре усвідомлюють, що готовність до змін – це і візія, і ключова цінність закладів вищої освіти, зокрема їх бібліотек. Тож продовжуємо змінюватись, адаптуючись до умов сьогодення і стратегій майбутньої освіти. В наступному відео будуть висвітлені питання пошуку відкритих освітніх ресурсів на численних міжнародних, регіональних чи університетських платформах, а також питання їх оцінювання. Я бажаю всім доброго здоров'я та творчої наснаги, щоб ми разом подолали проблему нестачі українських підручників, в тому числі відкритих підручників, в електронних колекціях бібліотек вищих навчальних закладів України.